давали завдання 30-річчя незалежності. Укравтодору і команді великого будівництва знайти велику трасу і щоб вона була відкрита до Дня Незалежності. Таку трасу знайдено. Ми хочемо з'єднати Львівську область. Західну Україну і Східну Україну. М-30. Це траса М-30. Такої назви ще не було. М-30 саме до Дня Незалежності, до 30-річчя Незалежності України. Траса була відновлена цього року. Частина буде відновлюватись наступного року. І ми з'єднаємо, фактично, це 1400 кілометрів, це найдовша траса. Не дивлячись на те, що деякі частини, трошки більше 200 кілометрів, знаходиться на території тимчасово окупованих, все рівно ці 1100 кілометрів – це теж найдовша траса. Зараз у нас найдовша траса 800 кілометрів в Україні. І це буде така от… Найдовша. Незалежна, можна навіть назву придумати. Незалежна. М-30 – незалежна. Незалежна, гарно звучить.